У Дніпрі дорожчає плата за проїзд в електротранспорті. В міських трамваях, тролейбусах та метро вона складатиме 6 гривень. Це рішення затвердили під час сесії міської ради 26 липня. Чиновники кажуть, основна причина зміни вартості проїзду – подорожчання електроенергії. Через це видатки на транспорт збільшилися на 20-30%. Підвищення проїзду на 2 гривні, за їхніми словами, дасть можливість знівелювати ці витрати. Нові тарифи вводять у дію з 3 серпня. Щодо зростання цін на проїзд у маршрутних автобусах, мови не було. Цього слід очікувати лише після поліпшення якості обслуговування. Фінансові затрати основні – це розходник по електроенергії. Тобто, якщо нам дадуть ще підвищення електроенергії на 20-30%, просто дуже складно буде зберігати ту тенденцію розвитку електротранспорту. Тобто всі хороші речі ви їх наблюдаєте. За останні 2,5-3 роки обновилось на 50% випуск і підвіжного составу. Уже ми підкупаємо і трамвайні машини. Общественний транспорт, він во всьому світі убиточен. От це дасть можливість закрити це підвищення електроенергії.